вихватує з магазина патрон, заганяє його в патронник і закриває з собою канал ствола. Так представники правого сектору вчать дівчат розбирати та збирати зброю. Хоч і макетну. Жінки такі ж бійці, як і чоловіки. В умовах війни ділити людей на стать безглуздо, переконані інструктори. Жінки можуть виконувати ті самі функції, що й чоловіки. Головне – мати витримку та постійно працювати над собою. У добровольчому українському корпусі немає різниці, чи дівчина, чи хлопець. У нас є бійці. Ми не розділяємо на статеві по статевим ознакам людей. Тобто у нас усі бійці – і дівчина, і людина похилого віку, і молодий хлопець. Ми стараємося ці грані не переходити, тобто не виходити з цих рамок. У перший день дівчат вчать медичні підготовці. Окрім цього цінного досвіду, який часом рятує життя людей, їх ознайомили з видом ручних гармат та правилам поводження з реактивним протитанковим гранатометом. Дівчата усунені абсолютно від усіх справ, від кухні і тому подібне. Цим займаються хлопці. Дівчата повністю поринуті у виховну програму. На вишколі присутні дівчата-атошниці із Закарпатського батальйону. Тобто в них зелені шеврони, вони також займаються разом з ними у групі. Другі дівчата поки що не виявляють бажання їхати на фронт, слава Богу, але ці знання їм даються, бо вони мають бути фактично в кожної жінки. Кількадесят жінок приїхали на Хущину, щоб навчитися боротьбі та зламати стереотип, начебто жінка зайва на війні. Деякі з учасниць переконані, подібну підготовку повинні проводити ще у школі. Звичайно, потрібні, тим більше зараз, в теперішній час, потрібно не тільки вміти чоловікам себе захищати, але й жінкам. Навик, який, я вважаю, повинні бути ще учням в школі надаватися. Кожна людина повинна вміти себе захистити. Тут дуже чудова атмосфера, чудові люди, люди, які патріотично налаштовані. Щоб ми, по-перше, могли захистити свій край, своїх дітей, в цілому свою країну. Не тільки для дівчат, які навчання потрібні, для всіх. У мене дитина ходить, займається. У нас в країні війна, і не потрібно про це забувати. Дисципліна та відсутність розподілу на чоловіків і жінок – це метод підготовки жіночої січі правого сектора. Поступки для жінок відсутні. В майбутньому члени добровольчого корпусу планують розробити періодичну програму підготовки дівчат. Виходь вперед. На коліна. Пали вперед.